Вітаю! Сілям алейкум, Акім. Дуже рада тебе бачити. Ми вже з тобою проговорили до цього. Це наша друга зустріч. Перше наше інтерв'ю, на жаль, трошечки там у нас були технічні моменти. Але менше з тим, я дуже рада, що сьогодні нам все ж таки в супертеплий день, коли весна вже прокинулась, нам вдалося все ж таки домовитись з тобою про цю розмову. Я теж радий. Дякую за запрошення. Ну, знаєш, в перший раз не вийшло, але другий раз, значить, буде краще. Акім Галімов – це дослідник історії, це продюсер, це журналіст, це засновник каналу «Реальна історія». Яка з цих іпостасій тобі найближча? Як ти себе відчуваєш, от коли в тебе питають «Акім Галімов» одним словом, що б ти сказав? Ну, передусім, я журналіст. Я вчився на журналіста і, в принципі, все, що ми робимо, це так чи інакше пов'язано з журналістикою, з комунікацією, тому що навіть коли я говорю про популяризацію історії, а я займаюся безпосередньо популяризацією історії, то це теж журналістика, тому що ми створюємо журналістські матеріали, залучаємо істориків і, ну, скажімо, придумуємо легку, доступну форму з якимись складними матеріями всередині для дуже широкої аудиторії. Тобто це класична журналістика. Я журналіст, але, ну, зрештою, окрім цього, я ще й людина, яка дуже любить Україну і дуже любить історію, тому часто, особливо зараз, ті проекти виключно журналістські, вони виходять за рамки журналістики, і ми починаємо робити щось, що вже, скажімо, має дотичний стосунок до журналістики. Там, наприклад, ми зараз займаємось відновленням козацької садиби на Чернігівщині. Це вже проєкт, який, він не журналістика, але він пов'язаний з журналістикою, тому що ми завдяки нашому журналістському проєкту змогли сформувати класне ком'юніті, і тепер через це ком'юніті ми залучаємо людей, які дивляться реальну історію, які донатять на відновлення цієї садиби. Це вже такий проєкт трошки ширший, він про збереження, і популяризацію нашої культурної, історичної спадщини. Тому, але в основі все ж таки журналістика, я вчився на журналіста. Я люблю говорити з людьми, розказувати щось людям. Тому. Як все ж таки в тебе склалась любов з історією? Бо на початку, я наскільки знаю, ти робив більше репортажі. Да? Коли з'явилася історія в твоїх матеріалах? Я дуже довго працював просто як журналіст в новинах на різних каналах. І на Інтері, і на Сіті був такий телеканал, і на Першому національному, той, що зараз Суспільне, а на 1+1. І, скажімо, робота журналіста – це ти, знімаєш все про все, класичні новини. Але зрештою, ти знаєш, напевно, коли Революція Гідності відбулася, я тоді в 2014 році поїхав в Крим, і ми знімали там проєкт «Операція Крим». Це, власне, я просто з маленькою камерою знімав все, що там відбувається. Ми їздили по нашим частинам, знімали всі ці мітинги цих проплачених козачків, всіх, кого туди тоді з Росії пересилали. І от якось, знаєш, на тлі того всього, що відбувалося, на тлі моєї особистої історії пов'язаної з депортацією кримських татар, тому що мій дід був депортований з Криму. От якось воно, знаєш, скажімо, сучасні події, вони почали потребувати якогось, такого більш історичного пояснення, тому що ми завжди, коли щось відбувається, ми намагаємося зрозуміти, чому так відбувається. І якраз історія дає відповіді на багато запитань, які в нас є. Тому, мені здається, Революція Гідності, подальша окупація Криму, подальший початок жахливих подій на сході нашої країни, це створення так званих ЛНР, ДНР і так далі. От мені здається, от якось все це, воно, знаєш, розвернуло мене в історії. Ми тоді, після 2014 року, ми зробили наш перший фільм «Україна. Повернення своєї історії». Фільм дуже такий для мене важливий, фільм, з якого, в принципі, все почалося в цьому історичному напрямку. Акіме, ми зараз з тобою в Українському домі, і тут проходить, як на мене, дуже важлива виставка зараз. Да? Називається вона «Гривня більше, ніж гроші». Розкажи, будь ласка, ти, як дослідник історії, в чому важливість таких проєктів і цінність?
Ти знаєш, я розповім як людина, яка займається популяризацією історії. Мені здається, що ця виставка, вона організована Національним банком України разом з Українським домом. Вона важлива тим, що вона робить нашу історію такою, знаєш, наочною, ближчою до людей. Це якраз от те, де і ми працюємо. Да? Тобто ті проекти, які моя команда створює, ми якраз і намагаємось історію витягнути якось з книжок і зробити її такою, щоб кожна людина могла якось емоційно її пережити, відчути її ближче. Ця виставка, яку організували колеги з Національного банку і Український дім, насправді якраз вона така. Тому що, знаєш, кожен в своїх кишенях тримає, чи в гаманцях тримає українські гривні, наші гроші. Чи металеві, чи паперові. Але насправді ми так рідко замислюємось про те, що кожен елемент на цих банкнотах чи на цих монетах, він є відображенням того історичного шляху, який пройшла Україна. Це дуже важливо. І тут якраз колеги, історики, вони розклали наші гроші на ці елементи. І кожен з них, взагалі, що таке гривня? Да? От, будь ласка, тут зображення тих давньоруських гривень, які ходили в часи Русі. Це взагалі, в принципі, шматок срібла, да, з якого, який ходив як еквівалент грошей. Потім, коли, наприклад, її рубали, бо це було багато грошей, знаєш, не знаю, можна було коня купити. Але коли її рубали, щоб купити щось менше, то так з'явився насправді рубль, це слово, знаєш, яке в Росії закріпилося. Тобто рублена гривня. І тут багато цього, знаєш, герби наші, наша символіка, кожен елемент, який є на наших банкнотах, він несе він відображає історичний шлях, історію України. І тут якраз в кожному залі якийсь елемент розкладений на цю історію України. Тому люди, коли приходять, вони трошки по-іншому сприймають цю історію, розуміють, це не просто гроші, а це наша історія. Це так круто. От тому цей проєкт, який тут зараз проходить в Українському домі, він мені дуже подобається. Я би всіх закликав, я думаю, ми можемо прорекламувати цю виставку. Вона, до речі, буде тривати до середини травня, і сюди можна прийти і подивитися, просто щоб відчути цю нашу історію. Бачите, такі прикольні, хто там пам'ятає 90-ті, тут якраз такі класні інсталяції зроблені цих пунктів обміну валют. І, власне, одна з ініціатив Національного банку, ми про це робили величезний епізод, записували тоді голову Національного банку Андрія Пишного. Власне, йшла дискусія про те, що потрібно перейменувати копійки наші в шаги, тому що копійки – це все ж таки більше до історії Росії дотична, а в нас є своя назва, самобутня українська шаги, це монети. І от якраз тут показані 30 шагів, це часів Української Народної Республіки. Потім оператори крупніше знімуть. Але там написано 40, ні? Ні, там написано 30. Да? У мене дуже добрий зір. А я бачу 40 шагів. Ти наліво дивишся, а я дивлюсь на цю, на велику з обличчям. Тому це дуже круто. І взагалі, бачиш, Український дім зараз проводить дуже багато виставок. І насправді ми теж плануємо. Моя команда... Я хотіла про це якраз спитати. Ми плануємо тут величезний виставковий проєкт на наступний рік, на 2026. Вже домовилися з керівництвом Українського дому, з пані Ольгою Віра про проведення тут виставки на початку 26-го року. І, власне, ми хочемо зробити виставку, яка буде називатися «Додому». Це буде величезний виставковий проєкт, де ми розкажемо про українську ідентичність наших окупованих територій. І отут в Українському домі 3 поверхи, і ми хочемо розділити їх за регіональним признаком. Тут за регіональною ознакою на першому поверсі буде величезна така інтерактивна мапа України, і вона буде змінюватись за допомогою 3D-мапінгу, і ми будемо показувати різні епізоди з історії України на ній, зокрема в контексті окупованих територій. І кожен поверх буде розділений. На першому поверсі буде історія Сходу, на другому поверсі історія Півдня і на третьому поверсі історія Криму. Клас. Це важливо, тому що, знаєш, зараз, просто вдуматись, вже окупація Криму відбулася в 2014 році. Вже ціле покоління дітей, хто народився після окупації, їм вже по 10 років, по 11 років. І насправді, велика кількість людей, яка взагалі не була в Криму, вони не знають, що таке Донецьк, вони не знають, що таке Луганськ, а насправді це ті регіони, які мають українську ідентичність в собі. Зараз Росія це намагається знищити. І ми якраз через експонати, через різні візуальні інсталяції ми хотіли би показати саме цю українську історію. До мене, ця історія виникла так абсолютно
Абсолютно, ну знаєш, просто склалися обставини, тому що ми минулого року зробили величезний відеопроєкт, 3 документальних фільми «Справжня історія Криму, Донбасу і Півдня». І ми працювали в багатьох архівах за кордоном, працювали з істориками, назбирали багато всього цікавого. У нас вийшов відеопроєкт, і потім до мене звернувся мій друг Богдан Гой, це архітектор зі Львова. Вони разом з його командою, з львівськими архітекторами, вони опікуються Пороховою вежею. Це такий об'єкт у Львові. І вони хотіли зробити виставку, присвячену історії Маріуполя, там у Львові. І ми зустрілися тут в Києві, сиділи в одній з кав'ярень, де він розказував про цей проєкт. І в нас якось так спільно, знаєш, мозковим штурмом виникла ідея, я кажу, давай спробуємо зробити більше, масштабніше, бо насправді це класна ідея, так. Бо в них там в Пороховій вежі є вже така інтерактивна мапа Львова, і можна те саме покласти на всю Україну. А з яких елементів це буде складатися? Це побут, не за культура? Це буде все. Це буде і побут, і культура, і емоційні речі. Тобто мені би хотілося, знаєш, щоб ми за допомогою вже імерсивних засобів змогли людям показати ось цей зв'язок, що те, що розказує Росія, що там Схід наш, що Крим – це якась споконвічна Росія, що це не так. Що ми пам'ятаємо 2000-ні, ми пам'ятаємо вже часи незалежності, коли там було багато всього і українського, і взагалі в історії там, якщо ми говоримо про Луганщину чи Донеччину, це взагалі козацькі землі, де завжди були козаки, і це дуже важливо. Наприклад, там говоримо про Крим, про Севастополь. Я згадую, як до Севастополя приїжджали українські гурти. І ця площа Нахімова в Севастополі, вона була вся всіяна українськими прапорами, де слухали там Океан Ельзи чи якісь інші гурти, які приїжджали туди з концертами. Є відео, тобто ми можемо створити, знаєш, таку кімнату і скажемо, ми зараз з вами будемо мандрувати в український Крим, щоб люди туди заходили і бачили, і відчували це емоційно, цей зв'язок з Україною на тих територіях. Тому це дуже важливо. Ми разом з Богданом Гоєм, з моїм колегою і партнером, зараз розробляємо цей проєкт, шукаємо фінансування на нього, збираємо зараз всю базу по експонатам, пропрацьовуємо, і я сподіваюся, що ми зможемо це зробити. Це такий, знаєш, наступний крок в нашій, мені би дуже хотілося. Дійсно, це дуже важливо, бо емоційний зв'язок, знаєш, підтримувати з тими людьми, хто там, можливо, вони десь побачать, що відкрилась така виставка, це і для них цінно, що тут не забувають про... Скільки, насправді там же, от ми познайомилися з директоркою Луганського музею, який зараз, скажімо, він, коли окупували Луганськ, він переїхав в Старобільськ. Зараз окупували Старобільськ, він переїхав в Київ. Розумієш, тобто але там залишилися експонати, там залишилася історія. І от де ми сьогодні в Україні можемо дізнатися про історію Луганська, насправді? Знаєш, це велике. Де ми можемо дізнатися історію Донецька, Криму? Таких місць, в принципі, немає. Ми саме тому хочемо створити таку виставку, яка буде тут, а потім ми сподіваємося, що ми зможемо зробити такий формат пересувної експозиції, яка зможе по іншим містам поїхати по Україні і, звісно, що за кордоном, тому що за кордоном теж люди мають знати, що Донецьк – це не Росія, Луганськ – це не і Крим – це не Росія. І історія, власне, про це і якраз свідчить. Ти знаєш, дуже багато передивилась твоїх інтерв'ю, і часто люди кажуть, що ти навчався в Москві. Але насправді ти не навчався в Москві, ти навчався у філіалі Московського вузу в Севастополі. Тому коли ти зараз розказуєш, наприклад, мені те, що Революція Гідності, такі якби події, які дуже вплинули на становлення України сучасної. От твоя історія в Севастополі, ти навчався, чому от в тебе оця ідентичність все одно була, скажімо, на першому місці? Да? Ти знаєш, це дуже складне питання. Взагалі, мені здається, що потрібно починати з того, що ми, знаєш, я іноді про це говорю, насправді, ніхто ж не народжується українцями, розумієш? Тобто я завжди, на цьому наголошую, що ідентичність, наше усвідомлення самих себе – це те, що ми набуваємо. Набуваємо через наш досвід, через наше оточення, через наше навчання, через світ, який навколо нас.
І ну, я не хочу, знаєш, розказувати якісь речі, які будуть неправдою, про те, що, знаєш, я там народився, да, і от прямо з пелюшок я, знаєш, там з українським прапором там, чи з кримсько-татарським прапором, знаєш, за свободу. Звісно, що ні. Я був звичайним підлітком в Криму. Я ріс в абсолютно, ну, в мене зросійщена родина, де говорили російською мовою з нами від народження. Я приїхав в Крим, коли мені було 9 років, це був 94-й рік. І коли там взагалі в суспільному просторі, ну, там не було України, і це факт. Так, ну, це тобто, правда. Крим, він був в складі України, він був як Автономна Республіка Крим в складі України, але саме ну, якоїсь проукраїнської інформаційної політики, культурної політики там не було. Там скрізь була російська мова, там працювали російські університети і інститути, в одному з них я вчився, і працювали вони як? Ну, вони працювали не втиху, вони отримували акредитацію українську, тобто вони працювали по українським законам, хтось в Києві їм видавав там ліцензії і так далі, і це було нормально. А для тих, хто жив в Криму, це було, ну, не те, що нормально, це було втричі нормально, тому що, розумієш, ну, там було дуже багато всього російського. І, звісно, в кінці 90-х і на початку 2000-х я поступив в університет у 2002 році. Для мене, ну, це не було чимось, тобто я не думав про це, розумієш, що це там філія Московського університету, що очевидно в них є якісь, ну, вони не просто так там з'являлися. Це вже потім, коли пройшла помаранчева революція, коли, ну, в багатьох людей, і в мене також почали відкриватися очі. Там зараз я вже можу сказати, що це, ну, величезна цілеспрямована політика, яка десятиліттями в Криму працювала. Розумієш, виші, всі ці доми Москви, там, ну, ці всі русскоїді, все, що там було, роздача російських паспортів, це ж все політика підготовки до подальшої окупації Криму в 2014 році. Але тоді, ну, я так це не сприймав. Чому? Ну, разом з тим, знаєш, все рівно історія, передусім депортації, історія кримських татар в Криму – це все рівно історія, яка певною мірою випадала з загального контексту такого кримського, ну, такого, знаєш, скажімо, проросійського цього дискурсу. Тому що, якщо ми подивимось на історичні події, то хто в Криму підтримував помаранчеву революцію? Масово. Єдиним був хто? Кримські татари. Хто був проти окупації в 2014 році? Масово. Ну, тобто, кримські татари. Тобто, кримські татари, очевидно, через цю травму завжди розуміли, що, ну, попри те, що вони всі були зросійщені, як моя родина, все рівно ставлення до Росії, ну, до всього радянського, воно було, ну, я думаю, там, хто кримські татари, він знає, яке було ставлення до того. Тому все рівно, там, попри те, що я вчився в цьому університеті, я не вчився там для того, щоб потім поїхати в Росію працювати. Мені потрібен був, я хотів бути журналістом, мені потрібен був диплом журналіста. Ну, насправді, в ті часи це ж не було, знаєш, таким щось, не можна навчатися. Навпаки, всі, знаєш, що цей курс був, якщо ти хочеш бути успішним, здобути якісну освіту, чомусь це означало, що треба цю освіту здобувати в Москві. Якщо ти хочеш стати популярним актором, там, акторкою, це треба в Москву, знаєш. Таке було. Послухай, ми робили нещодавно на Реальній історії епізод про те, як зросійщували наш шоу-бізнес. Ну, всі наші зірки в ті часи їздили в Москву. Ну, це було, ну, вони їздили, заробляли гроші, повертали сюди зірками. Ну і давайте згадаємо, що тоді по телевізору показували всі ці серіали, там, солдати, кадети, де просто не те, що там були проросійські наративи, там в тупу висміювалась Україна, українці як такі. Всі це дивилися, сміялися. Тобто, ну, знаєш, це був абсолютно інший контекст, і ми сьогодні маємо його аналізувати. Але ми точно не маємо зараз, знаєш, там кидати в когось там помідори і казати, о, там ти там вчився, чи там ти там працював. Ну, потрібно розуміти контекст. Тоді для великої кількості людей це було абсолютно нормально, і, ну, тому що тоді так було. Звісно, що, повертаючись до того, що я починав, що люди змінюються протягом життя, і це нормально. І ідентичність твоя змінюється, і щось для тебе стає ненормальним. Якщо би я зараз був 17-літнім хлопцем, то, ну, останнє, що я зробив, це пішов би поступати в філію Московського університету, розуміючи, що за цим стоїть і для чого взагалі ці університети створюються. Але тоді було по-іншому. Єдине, я завжди про це проговорюю, єдине, чому мене дуже добре навчили в школі, це російській мові і літературі. На жаль, я не можу позбутися досі цього. Це не відбувається отак. І в дитячому садочку, і в школі.
гарно викладалася лише одна мова. І багато вона викладалася. Ну, у мене в кінці 90-х в кримській школі, в Сімферопольській, звичайній школі, ну, там в кінці 90-х українська мова була факультативом. Тобто батьки могли написати заяву і не вивчати українську мову. І це було, ну, тобто це було нормально. Потім вже ближче там, до кінця школи вже це помінялося і вона стала обов'язковою. Але там, от, ну, якщо ми говоримо про кінець 90-х, то це був факультатив. Тому ну, це от така була ситуація просто. А чому мова важлива? Ну, мова важлива, тому що це якраз одна з цих цеглинок, яка складає ідентичність. І особливо зараз, коли ми живемо у війні і коли, в принципі, росіяни будують всю свою стратегію по захопленню України на тому, що ми з ними якась там одна, не знаю, одна культура і так далі, що ми взагалі один народ, то звісно, що мова в цих умовах вона стає, ну, таким ключовим бар'єром, який, ну, от просто як кордон фізичний. Да? Він говорить, що ні, ми не один народ, тому що ми про різні мови ми з вами говоримо. Тому мова зараз дуже важлива. І там, не знаю, коли я живу в Києві, мої діти живуть в Києві, і чесно, там те, що я іноді бачу, що в нас знову російська мова повертається от так активно в побутове життя скрізь, ну просто, бо ти більше її починаєш чути в школі, на зупинках, ще десь, то мені здається, це не той шлях, по якому ми маємо йти. Все ж таки, мова – це дуже важливо. Напевно, ти бачив, що от якраз минулого тижня оці підлітки на Подолі вибивали і слухали російську мову. І для мене, справді, це дуже дико, що це відбувається на 4-му році війни. Як ти думаєш, чому це так? Чому війна, повномасштабне вторгнення, яке розпочалось у 22-му році, воно, ну, ніби поставило всі точки над «і», але чомусь це відбувається досі? Ну, ти знаєш, чому підлітки говорять, чи діти говорять російською мовою? Ну, тут відповідь очевидна, тому що батьки з ними говорять російською мовою. І це радше, ну, скажімо, це більше стосується батьків, аніж дітей. Чому цієї мови стає більше? Ну, ти знаєш, важко говорити про якісь такі великі соціокультурні явища, це треба проводити, певно, дослідження і так далі. Я можу сказати просто на прикладі, наприклад, нашого YouTube-каналу. Бо ми постійно, ну, віддивляємося аналітику, це частина роботи з YouTube, дивитися аналітику. І зараз ми чітко бачимо, що от, якщо після 22-го року був шалений запит на історію, на нашу українську культуру. От там просто подивитися, скільки каналів вистрілило. Ми за ці 3 роки набрали, ну просто реальна історія, як YouTube канал запустився в 23-му році. Тобто воно перед тим виходили відео не на каналі Реальна історія. І в нас за 2 роки, ну, ми набрали 700 тисяч підписників. Це шалений ріст. Звісно, у нас класний контент, і ми його професійно робимо, але також я абсолютно свідомий того, що це і запит на історію. Да? Тобто, якщо б ми там цей канал запустили, не знаю, там в 2013-му, очевидно, що в нас там було б переглядів набагато менше. Був цей запит. І зараз ми бачимо, що цей запит на історичний контент починає дещо спадати. Тобто, очевидно, це накладається, знаєш, на загальну ситуацію, на війну. Люди втомлюються, нема оцього, знаєш, чіткого, пам'ятаєш настрої кінця 22-го і 23-го року, коли от зараз буде контрнаступ, і от, знаєш, у всіх цей кінець війни, от він прямо маячив на горизонті, і от всі були в такому дуже піднятому настрої, і хотілося ще більше робити для України, хотілося ще більше відкривати всього, тому що ми зараз переможемо. Зараз, коли для всіх стало очевидно, що ця війна вдовго, що не буде якогось, знаєш, от такого там післязавтра все, ми там вийдемо на кордони 91-го року, цього не буде, і в людей ця втома відчувається сильніше, і вони починають, ну скажімо, напевно, занурюватись більше в свої якісь поточні справи і так далі. Історія відходить на другий план. І мені здається, те саме і з мовою. Тобто ось цей перехід на українську в 22-му масовий, а він реально був масовий. Він був пов'язаний з оцим патріотичним стрибком, який тоді відбувався. А зараз люди починають повертатися, напевно, в якусь свою зону комфорту. От їм, якось, не знаю, можливо, це втрачає сенс, перехід на українську і так далі. Але це, насправді, дуже
це дуже небезпечні явища. І насправді ми не маємо відкочуватись в питанні українізації назад, тому що, знову-таки, російська мова тут, в Україні, означає те, що сюди ж завжди прийдуть російські танки слідом. Тому що тут говорять російською мовою. Значить, в їхньому розумінні, в їхній парадигмі світу ми росіяни, розумієш, якщо ми говоримо російською мовою. І мені здавалося, що назад це ніколи вже не відкотиться. Знаєш, Надія, я в 2008 році працював в Грузії на війні, як журналіст на російсько-грузинській війні тоді. Там кілька днів було вторгнення росіян на територію Грузії. І я пам'ятаю настрої грузинів в ті дні в Тбілісі, а російські танки зупинилися в 50 кілометрах від Тбілісі. Сказати мені тоді, в 2008 році, що через буквально 10 років в Грузії буде відбуватися те, що там відбувається зараз, що там знову прийдуть політики, які так чи інакше просувають там російські інтереси, це був би якийсь нонсенс тоді. Але бачиш, як час проходить і як навіть якісь неймовірні речі, вони можуть взагалі на 180 градусів розвернутися. І для мене от прямо Грузія – це абсолютно таке, знаєш, здивування, як таке може бути. Ці ж люди вторглися в вашу країну, танки під вашою столицею стояли. І тому, бачиш, і до російської мови повертаються. Але це питання і інформаційної політики держави, і контенту українського. Його просто має бути більше. І там в Ютубі ми дивимося. Це ж, знаєш, алгоритми, зараз цифровізація суцільна. І впливає навіть те, якою мовою ти дивишся контент. Тобто, якщо ти дивишся українською, тобі більше подає українською в YouTube. Якщо ти дивишся російською, то тобі затягує тоді російський контент. А в цьому російському контенті, є якась частина, скажімо, контенту, який виробляється в Україні, який скажімо так, безпечний відносно. Але багато затягується і цього російського контенту. І якщо ми, дорослі люди, чи ми з тобою, як журналісти, можемо критично оцінювати, бо в нас є розуміння якоїсь медіаграмотності базової і так далі, і гігієни інформаційної, то підлітки або діти, яким 10-12 років, вони ж вони так не можуть розібратися. І відповідно, оці всі наративи починають через той самий YouTube чи TikTok залазити. І в цьому, я вважаю, що величезна небезпека. Слідкую за твоїм інстаграмом, ти часто викладаєш там, що ви їздите в садибу на Покорщині, і ви там робите дуже велику, як на мене, справу. Можеш, будь ласка, про це трошечки розказати нам? Можу. Я про Покорщину, я думаю, не вистачить нам часу, бо я можу про неї говорити дуже довго. Знаєш, якщо говорити на Покорщині, це Козелець, невеличке селище в Чернігівській області, де є дуже крута козацька садиба 18 століття. Вона в жахливому стані перебувала весь цей час. Ми там знімали кілька разів, і під час однієї з наших зйомок прийшла ідея, це була дуже спонтанна думка просто, знаєш, спробувати щось зробити для того, щоб її врятувати. Мені було дуже лячно, я тобі чесно хочу сказати, тому що коли ти береш на себе якусь відповідальність, у нас дуже велика аудиторія, я не можу просто щось сказати, а давайте оце зробимо, а потім це не зробити, бо це несерйозно і невідповідально. І я був вражений, чесно, я вражений нашими людьми, українцями, які настільки зараз, починають відкривати свою історію, настільки цим цікавитись, і вони почали підтримувати цей проект. Ми почали збирати гроші на відновлення, на протиаварійні роботи, і зараз зібрали вже майже 3 мільйони гривень зі звичайних українців. Знаєш, це так круто, тому що люди і по 5 гривень, по 10 гривень донатять на це. І ми залучили професійних архітекторів, реставраторів. Зараз робиться проєктна документація, і вже почалися. На Кам'яниці ми вже повністю міняємо дах зараз. А далі переходимо на основну садибу. І це буде такий, мені здається, взагалі перший приклад, коли люди просто спільно коштом взяли пам'ятку. А ви це якось фільмуєте взагалі? Ми фільмуємо це, розказуємо про це. Зараз була зима, нам активні роботи в нас не йшли, а от зараз з настанням весни там все поновилося. І я щиро, просто хочу подякувати всім українцям за те, що ви такі круті і не просто відкриваєте історію, чи хочете щось дізнатися, а що ви прямо своїми руками, своїми грошима до цього долучаєтесь. Це надзвичайно круто. Тому я сподіваюся, що ми цього літа закінчимо вже всі роботи там, і ця садиба буде врятована.
Звісно, що мова йде не про повноцінну реставрацію, тому що це величезні гроші, це не 3 мільйони, це десятки мільйонів гривень. Але принаймні ми проведемо там ремонтні роботи, протиаварійні роботи, і ця садиба буде стояти далі, і наші діти можуть дізнатися, що таке Гетьманщина, що таке козацька Україна, як жила наша козацька аристократія. Тому це круто. От я наступного тижня знову поїду туди, фільмувати, що там відбувається, розказувати нашим глядачам. Це такий, знаєш, це як, не знаю, як таке соціальне реаліті-шоу, знаєш, де люди донатять і дивляться слідкують за цими важливими перетвореннями і долучаються до історії. І, не знаю, взагалі мені здається, що таких ініціатив, знаєш, де люди реально, ми почали з того, що ця виставка – це про те, щоб відчути історію, прямо торкнутися до неї. І мені здається, що таких проєктів має бути більше, тому що історію не просто потрібно щось робити для того, щоб зберігати нашу спадщину, зберігати наші пам'ятки, а це якраз ти включаєшся, коли ти починаєш щось своїми руками робити чи бути долученим до чогось. Тому, маєш приїхати на Покорщину до нас, подивитися, я що там знаєш, поки ти розповідав, ти навіть спонукав, знаєш, це бажання щось якось доторкнутися, приїхати. Я просто бачила, що на початку ви там робили такі волонтери, приїхали, і ви там все прибирали, прям такий був суботник. Це ж звідти я бачила. Тому що, ти знаєш, от уяви собі, одна з найкрутіших будівель на Лівобережжі. Покорщина – це єдиний комплекс дерев'яний з тих часів, який залишився таким цілим на Лівобережній Україні. В жахливому стані. В жахливому стані, тому що він просто, тому що нема господаря. Тобто він там на балансі Чернігівської ОДА, грошей немає, і воно просто там 35 років стоїть, занепадає. Всередині, в підвали спускаєшся, там просто тонни сміття, знаєш. І скільки таких будівель? І скільки таких будівель, так. І ми вивезли звідти, мені здається, десь 10 машин ми звідти вивезли просто сміття. Це був перший етап. А потім вже, просто, знаєш, ремонтні роботи на пам'ятках національного значення, а що найжахливіше, що це пам'ятка національного значення в такому стані. І ви ж там суттєво щось не можете втручати. Там взагалі дуже велика кількість документів нормативних, які обмежують, тобто не можна на пам'ятки національного значення прийти там щось побілити. Тому ми залучили саме професійних архітекторів-реставраторів, пана Івана Бикова, Сергія Юрченка, які займаються реставрацією якраз таких об'єктів. І ми працюємо з ними під наглядом, вони створюють проєкти. Я зараз, знаєш, теж занурився в цей процес. Мені здавалося, що зараз ми зберемо 3 мільйони, приїдемо там, знаєш, КАМАЗ цемента, КАМАЗ щебня, як ми кримські татари будуємо хати, знаєш, зараз ми швидко це все зробимо. А насправді це не так, і кожен елемент, він має бути зроблений відповідно до історичної достовірно, до того, як воно має бути. От навіть на даху кам'яниці зараз працює майстер, і я просто дивився, розумієш, підняли дах, і там старі балки 18 століття стоять, вони гнилі. Але це пам'ятка, і щоб зберегти цю автентичність, ти не можеш просто взяти, вирізати, поміняти, знаєш, привезти все. Хоча там вдома я би так і зробив. І я дивився, що вони роблять. Вони беруть найбільш такі, знаєш, гнилі шматки, вирізають шматочком, накладають шину, розумієш, з двох сторін, міняють, тільки невеличкий елемент новою цією, а сама балка ця стара залишається. І так кожного разу? І так кожного разу. Знаєш, це така прискіплива робота, і ти розумієш, що, знаєш, а воно ж зверху буде перекрите дахом, ніхто навіть цього не побачить, знаєш, що воно так. А воно насправді так, і саме це дає розуміння, що ми зберігаємо цю автентичність. Якщо там через 300 років хтось захоче подивитися, як робили там ті дерев'яні з'єднання в 18 столітті, от вони зможуть це подивитися там. Тому цей проєкт такий, знаєш, він мене дуже захопив, і ми зараз так багато над цим працюємо. Я сподіваюся, що ми його зможемо завершити. Так. От ваші поклонники, можна з вами фоточку? Можна, звісно. Так, а ну-ка, хто скаже, що в мене на футболці? Крим. Стали, гарно стали. Надя, ти школа саме найкраща. Хотіла поговорити з тобою про підручник, який нещодавно побачив світ за 11 клас. І тут я побачила дуже багато критики. Як ти сам до цього ставишся? Як тобі цей підручник? Зрозуміло, що ти там зазначений як автор, да? І коли люди пишуть якусь критику, вони в першу чергу її, закидають тобі. От ти б своїм дітям дав цей підручник? Щоб ти був згоден, щоб вони по ньому навчалися? Я би дав своїм дітям цей підручник, тому що мені здається, що
Він доволі революційний, він дуже цікавий, він не такий, як були підручники, там, коли я вчився. Да? Тобто, коли я прийняв рішення співпрацювати з видавництвом «Ранок», для мене передусім стояла задача, ну, от, що ми робимо з історією? Ми залучаємо істориків і робимо якісь складні чи ті теми, які в школі були нудними, більш доступними, більш легкими для сприйняття, але від того не менш фаховими, тому що все ж таки над кожним нашим відео працює історик, і ми завжди їх зазначаємо в кінці, і це опрацювання, де разом з істориком історики перевіряють наші сценарії, тому це просто, але фахово. І, власне, коли до мене звернулося видавництво «Ранок», Віктор Круглов, то моя мотивація якраз і полягала в тому, що нам, знаєш, коли в мене якісь публічні виступи, найчастіше питання, яке я чую, чому нам в школі так не розказують, не розповідають цю історію, як в ваших відео. І, власне, це була мотивація. Якщо є можливість долучитися до освітнього процесу, щоб там школярі, які, не знаю, можливо, не чули, не бачили про наш проект на YouTube, могли, ми там через QR-коди помістили наші відео в цей підручник, чому би ні? Тому я би своїм дітям цей підручник дав. Я не бачу там, скажімо, очевидно, він містить недоліки, було багато конструктивної критики, і це можна виправити. Але загально казати, що цей підручник якась там зрада, я так не вважаю, чесно. Бо я цей підручник читав перед тим, як він вийшов в друк, тому що мені потрібно було визначити, які відео ми вставляємо під які теми. Але загалом, ти знаєш, якщо говорити чесно, то, звісно, цей скандал був для мене болючим, бо він вдарив і емоційно, і не тільки емоційно, а з різних сторін. Я багато вже про це розповідав. Я думаю, що люди, які там стежать за мною, вони можуть подивитися. І ми залишимо тут посилання. І в мене є на YouTube роз'яснення позиції. Якщо дуже, знаєш, такими загальними рисами, то дійсно в нас була колаборація з видавництвом «Ранок», вони звернулися, я надав свої відео, вийшов цей підручник. Проблема була в тому, що я є на обкладинці цього підручника. Я зазначений там як співавтор, тому що мої авторські матеріали в цьому підручнику. І оце, мені здається, спрацювало для людей. Тобто, я розумію, чому люди так реагували. Да? Там же не написано, що там, на цьому підручнику не зазначено, що я лише надав відео. Моє прізвище стоїть першим, значить, я як найбільш медійна фігура з усіх авторів, які там є, співавторів, то я і отримав найбільшу порцію критики, хейту і так далі. Ти знаєш, я вже пройшло, скільки, вже 2 тижні пройшло, я, скажімо, вже якось пережив, переусвідомив все, що відбулося. Я розумію, що є частина абсолютно конструктивної критики. Ми зробили потім, знаєш, мені хотілося вийти за рамки цього срача, який нісся в Фейсбуці, де було дуже багато політики, тому що, передусім, саме в форматі, що це повна зрада, так цей скандал розносили політичні сили, тому що їм це вигідно. Але було і багато конструктивних зауважень від вчителів, від істориків. Ми зібрали після цього круглий стіл і зробили стрім, прямий ефір. І для мене було важливо, щоб і основні критики, пані Марія Воротила, вчителька історії, яка написала перше, щоб вона була присутня. Бо якщо б вона не погодилась, не було б сенсу це робити, бо мені було важливо, щоб вона була і вона озвучила свої зауваження. Була авторська група, безпосередньо Олександр Гісем. І мені здається класно, що ми всі змогли поговорити, і ті зауваження, які були, я сподіваюся, що видавництво там в наступних варіантах цього підручника їх врахують. Тому що дійсно, наприклад, там говорилося і про те, що має там більше бути інформації, якісь конкретні історії про героїв. Це реально класне зауваження, я вважаю, що воно має бути і так далі. Але, знаєш, ставитись до того, що все це зрада, і воно, знаєш, як неслося, що людина, знаєш, вчилась в Москві, що є відвертою неправдою. Значить, написала для українців такий зрадницький підручник, де там восхваляють Зеленського. І в тій конструкції дуже багато інформації, яка не відповідає дійсності. Ми тут залишимо посилання на реальну історію, де ти, власне, розповідав, і розбирав там і коментарі людей, і закиди всілякі до тебе. Але, знаєш, вибач, я тебе переб'ю, я дуже радий, що завдяки цьому скандалу, по-перше, ми підняли важливе питання, взагалі, як пишуться підручники з історії. І я радий, що всі люди побачили це і зрозуміли, і ми всі зрозуміли, що є ряд критичних проблем
Да, по-перше, там, які критерії до цих підручників, яка навчальна програма, хто їх затверджує, яка якість тих людей, які їх затверджують, як вони пишуться, хто їх пише, як воно має писатися. Мені здається, що все це, ну, от, знаєш, це такий перший етап нашого обговорення, дуже важливий, і що далі там долучиться Міністерство освіти і науки, бо насправді це їхня, передусім, мені здається, зона відповідальності, пропрацювати якісь чіткі правила і зробити так, щоб, скажімо, до цих підручників в різних людей не виникало сумнівів, що щось там не так. Да? Тобто я не знаю, чи це має бути якась там прозора комісія, яка визначає, приймає ті підручники. Ну, одним словом, є що пофіксити. І важливо, що ми це, знаєш, всковернули і показали завдяки цьому скандалу. Тому я, певною мірою радий, що він відбувся, бо якщо відбувається щось, що робить нас як суспільство, як країну сильнішою, то чому б і ні? І, по-друге, велика кількість аудиторії, яка не знала про наш проєкт, тому що, знаєш, дуже велика кількість коментарів була, а хто такий цей Акім, взагалі, чого він з Росії приїхав? Бо я народився в Росії 40 років тому. І прожив там 1,5 роки. І прожив там 1,5 роки, да. Так. І я радий, що велика кількість аудиторії дізналась про наш проєкт, і, відповідно, вони тепер, можливо, залишаться, будуть дивитися наші відео. Можливо. Зрештою, після початку повномасштабного вторгнення ти вивез сім'ю свою, вони були деякий час у Відні. Чому ви приймали? Напевно, давай ми вже про це поговоримо з Олею. Давай, з моєю дружиною. Так, з твоєю дружиною, вона має до нас підійти, тому ми вже зустрінемося в цій студії втрьох. Супер. Оль, вітаю. Привіт, Ми тільки що з Акімом почали говорити про те, як розпочалось повномасштабне вторгнення для вашої сім'ї. І згодом ти з дітьми виїхала за кордон. Як там жилось? Чому було прийнято таке рішення? Ми виїхали наприкінці 22-го року, коли почали дрони літати. І ми їх так кожного понеділка, я пам'ятаю, вибухи були, і там були зруйновані будинки біля нашого району. І вже реально стало страшно, тому що діти в школу не могли ходити, бо постійно ж тривоги, садочки, де працювали тоді теж якось. І ми вирішили, що треба тимчасово на зиму. Це ж завжди думаєш, на 2 місяці, на 3, зараз ми повернемося. І оця тимчасовість, вона так вбивала. Ми поїхали якби на зиму, а залишились на 1,5 року. Ось. Але все одно, тобто, дуже важко, коли ти все життя прожив в Україні, адаптуватися до нових реалій. І важкувато було. Ми 1,5 роки там прожили, і якби коли так стало більш-менш спокійно, ми повернулися. Не страшно було? Страшно, в мене паніка ще до сих пір, тому що коли ти звикаєш вже за кордоном до спокою, безпеки, ти спиш вночі, ти спокійний за дітей, що нічого не цей. Коли ти повертаєшся, то це дуже важка ця реальність. А особливо, коли ти ще за кордоном читаєш новини, то це ще страшніше, ніж ти живеш в Україні. Кожного ранку прикидаєшся, в Києві вибухи, Боже, куди ми їдемо? А зараз, ти коли тут, то тобі навіть якось ці новини не такі страшні, як там, за кордоном. Ніби здається, що ти все контролюєш, так? Так, що ти розумієш, де приблизно. Але це дуже оманливо, насправді. Це дуже оманливо, так. Нас 3 дітей, і я можу виїжджати за кордон як багатодітний батько. І я їздив до них в Відень, там раз на місяць чи раз на 1,5 місяці, я завжди на кілька днів приїжджав в Відень. І це абсолютно інше, знаєш, а весь решту часу я був в Києві, і це абсолютно різні відчуття. Тобто, коли я був тут сам в нашій квартирі, то, знаєш, там атака, ще щось просто, знаєш, розвернувся собі на інший бік і все. Коли приїхали вже діти, то це зовсім по-іншому, тому що ти реально, з'являється цей такий неспокій, постійна тривожність, тому що там в тебе в сусідній кімнаті спить 3 дітей, а ти чуєш, як ці дрони літають над твоєю хатою. Але, Ми ходимо в укриття. Ми вночі, нас діти дуже вже не треновані. Вони тільки чують тривогу. У мене 2-літній син. Балістика, йдемо в укриття. Він прямо розуміє, що балістика, йдемо в укриття. Ми їх швидко вдягаємо, у нас наготовані курточки, у нас наготовлені черевички. І ми йдемо в укриття, з нами я несу малого, а ті 2 старші прокидаються, вони дуже такі, завжди згуртовані.
і знають, що якщо тривога, то треба йти. І ми ходимо. Вже майже рік ви тут. Вже в серпні 24-го вони повернулися. В серпні 24-го. Діти чудово адаптувалися і взагалі якби. Це коли ти сказала, що там навіть 2-річний, там хлопчик все знає, там що летить, там курточки і все, і ми йдемо в укриття. Ми так відреагували, посміхнулися, але насправді це дуже сумна історія, що діти таке переживають в Україні. Не всі діти так живуть. І якби всі в садочку спускаються в укриття, в школах ідуть в укриття. І для них так вже на тривоги реагують це як буденність. Треба йти в укриття, бо тривога. Розкажіть, як ви познайомилися? Це ваше перше інтерв'ю сумісне? Так. Сумісне перше, напевно. Перше інтерв'ю. А ми познайомилися скільки років назад? 2008-му? Та де? В 6-му? Вже 20 років. В 6-му році. Я приїхала з Львівської області, я пройшла величезний відбір на програму в Києві. Це була програма на інтершколу, перша програма, і я подала свої заявки, свої фільми, і на той час там щось дуже великий був відбір, 20 людей на місце, і мене запросили, а Акіма відповідно з Сімферополя. Там ми познайомилися. Це такі дві різні планети, я з Галичини, Акім з Криму, і так насправді дуже цікаво було, напевно. Це, до речі, це такі різні сприйняття Києва середини 2000-х, бо я приїхав з Сімферополя, і мені здавалося, що тут всі говорять українською. А я приїхала з Галичини, я думаю, чому тут всі говорять російською? Я коли в таксі їду, всі кажуть, ви що, з Львова? Кожен другий мене питає, ви що, з Львова? Я думаю, так я ж в Україні живу, чому тут всі говорять російською? Для мене це теж був зовсім такий контраст і таке теж нерозуміння, як це так може бути. Тому що російську мову, в принципі, в нас так важко було десь там шукати на Галичині, а тут всі говорять російською. Хоча інтершкола саме була україномовною. Була україномовною, але мені здається, що все рівно там 90% всіх говорили російською. Так, щось. Мені здається, що ти була одна, Маркіян був. І з Коломиї Світлана. І Свята з І ти в жодному разі ніколи не переходила на російську? Я не переходила на російську, я працювала в ранкових новинах, які, слава Богу, виходили українською, тому мені не було потреби переходити. Це клас. Тому в мене завжди якби так. А мене засунули в останній випуск, який теж був україномовний, бо всі решта основних новин там йшли російською, а я взагалі українською не знав. І мене дуже швидко звідти поперли. А потім ти... А потім попросили назад. Так. Слухайте, я кримська татарка, тому мені відома ментальність кримських татар. І так само в мене дуже багато близьких друзів з Галичини. І я розумію ментальність і цих людей. Як ці дві ідентичності потужніші насправді уживаються в одному домі? Мені здається, що ці відмінності, знаєш, вони, скажімо, можна до них ставитись як до того, що роз'єднує, а можна до цього ставитись як до того, що доповнює тебе, доповнює твій світ, доповнює твоє відчуття і сприйняття реальності. І ми, наприклад, намагаємося саме це в наших дітей вкладати, щоб вони бачили, що може бути так, може бути так, може бути так, але за сутністю це все, віра в вищі сили, які, очевидно, стоять над нами. І просто усе це можна по-різному, скажімо, культурно, по-різному це сприймати. Але все це робить нас такими дуже, дуже цікавим. Світ стає цікавішим, коли ми бачимо ось ці відмінності. І це, мені здається, класно. І діти там, знаєш, як в нас оце Ураза Байрам Хайрул Син, ти говориш, тобі дорослий дає там 10 гривень, то діти так дуже чекали, батьки приїхали, все, знаєш, це все, знаєш, не знаю, це традиції, це культура, і діти наші розуміють, що це може бути в одному флаконі. І я взагалі тут не бачу якоїсь проблеми. А що ви розповідаєте дітям? Дітям ви говорите, що вони кримські татари, українці наполовину, як відбувається оця комунікація з дітьми? Ми говоримо, по-перше, вони українці з дуже потужним кримсько-татарським корінням. От і все. Тобто, розумієш, тут питання в тому, що, скажімо, я для себе, я теж себе вважаю українцем, розумієш? Просто українцем, як частина політичної нації, якою є кримські татари, це дуже важливо. І мені здається, що ми взагалі, знаєш, якщо ми говоримо про майбутнє наше, то ми, в принципі, маємо трошечки ширше дивитися, ніж через призму етнічної приналежності. Тому що для того, щоб бути українцем,
справжнім українцем. Не обов'язково бути українцем за кров'ю. І ми сьогодні це бачимо і в наших збройних, і скрізь. Тому що українці і українство, мені здається, це передусім про цінності, які ми несемо, які ми накладаємо на наше суспільство. Тому в нас так не стоїть питання. Вони українці, просто з частиною кримсько-татарської крові. І так вони це сприймають. Ми перед цим за камерами говорили, що у вас бувають сімейні ці наради. Сімейні наради це як? Це не так, що ні, це ми просто, розумієш, що таке 3 дітей? Цих 3 дітей треба годувати, і це прямо супер особливий процес. Розумієш, коли ми сідаємо за столом і починається там вечеря і так далі. Тобто завжди це не те, що ми там сіли, це зазвичай ми або снідаємо, або вечеряємо разом. Але ми разом завжди з дітьми. І оце якраз під час вечері йде якесь обговорення. Ми питаємо всіх, Амалія, ти як думаєш? Адам, а ти як думаєш? Дарчика поки не дуже питаємо, але він теж може сказати. Він може просто йогурт полетів. Він контролює тривоги, ми пам'ятаємо, він контролює тривоги, так. Тому бувають якісь такі сімейні. Ми завжди питаємо їхні думки. Мені цікаво виховувати, щоб діти мали якусь власну думку. Це дуже важливо, тому що щоб не було потім якогось впливу чужого. А як ти поєднуєш і роботу, і материнство? Ой, це, напевно, як всі жінки. Я не знаю, чи я там ексклюзивно щось розкажу. В мене дуже добре, що діти вчаться в школах, садиках. І коли вони йдуть, я працюю, я пишу для міжнародного медіа на такі дуже різні теми про війну в Україні, про те, як війна в Україні впливає на різні процеси в Європі. Я пишу про різні європейські країни. І це медіа взагалі скеровано на Європу. І ось там... І так цікаво, що ніби я працюю вдома і багато часу проводжу з дітьми, але мені дуже подобається ця робота, тому що вона мене трохи дає якийсь ширший кругозір, тому що я вникаю там в процеси, які відбуваються в Фінляндії, в Польщі, в Білорусі, потім там в Україні, на окупованих територіях. Тобто я дуже багато пропрацьовую матеріалу і спілкуюся з експертами, пишу. А потім ввечері починається дитячий садочок в хаті. Але я дуже люблю насправді з дітьми. Я насправді дуже люблю з дітьми. Я постійно з ними роблю майстер-клас. Я забираю всіх сусідських дітей. Я часто роблю вдома, просто збираю сусідів, роблю якісь з ними майстер-класи, щоб завжди діти відчували цей соціум. Оля просто насправді, вона журналістка за освітою, але насправді вона митець. Вона дуже гарно малює. У неї такі картини класні. І от вона коли починає малювати, то вона просто все, Олечки нема, вона просто випадає з реальності. Це якесь моє з дитинства ще якесь таке хобі, яке воно просто пролазить з кожним разом. І зараз такі батьки мені подарували таке величезне полотно. І так цікаво, і вони кажуть, от намалюєш нам картину і дають мені фотографію свого трьохпрудного з Криму. І я зараз малюю це трьохпрудне. Класно, я тільки хотіла спитати, що ти будеш там малювати? А я малюю село. Я малюю мечеть, малюю будиночки, малюю поля овечок, які там пасуться. Тобто для них це, знаєш, вони не були скільки вікно, вже давненько. Так, для них це, вони ж постійно думають, як там їхній будинок, як вони там жили. Вікно до Криму. Але в цьому, до речі, весь мій тато. От подарунок на Олі на день народження. Притаскують величезне полотно, а воно реально... Фотографії трьохпрудного. Воно десь, я не знаю, там 2 на 2, це просто величезна картина. І каже, Оля, от ми тобі даруємо, ти ж любиш малювати, а от намалюєш нам трьохпрудне. Гарний подарунок, чому мені. Але це така картина, буде, мені здається, прикольна. Вона в нас зараз, вона в нас стоїть на кухні, і Оля там малює, так потрохи. Слухай, ми коли заходили, ти сказав, ти бачиш, як моє татуювання в стилістиці цієї. Це випадково. Ти знаєш, це тату, я його зовсім нещодавно зробив, і воно для мене дуже важливо, воно теж символічне. Це, знаєш, це FGR, це рушник по-українськи, це малюнок з кримсько-татарського рушника. Мені хотілося, знаєш, що зробити таке, що буде мати зв'язок з Кримом, щоб підкреслити саме мою кримсько-татарську ідентичність. І цей зв'язок, який, знаєш, я хочу постійно бути на цьому контакті і не забувати про це. Я почав думати, що би це могло бути. І якраз ми багато з Есмою працювали по Орнеку, по кримсько-татарським візерункам, робили кілька епізодів про кримсько-татарську культуру. І я думав щось таке, знаєш, з Орнеку. І коли я знайшов
якраз художника, який займається тату, з яким я хотів це реалізувати. Я йому накидав свої ідеї. Якраз ту книжку, яку мені Есма подарувала, я йому покидав ті візерунки, які мені подобались. От, він каже, ну добре, я буду шукати, і він десь там через пару тижнів до мене повертається з оцим малюнком. І він мені так сподобався, я кажу, блін, а де ти? Ну, бо в мене були більш такі рослинні орнаменти. Він каже, ні, я знайшов от такий рушник кримсько-татарський, і він кидає мені фотографію з якогось, ну, таке, я бачу, це якийсь радянський атлас, щось таке, типу, енциклопедія якась радянська. Да. І там написано, там точно, ну, майже це зображення, цей рушник, і написано, що цей рушник потрапив до колекції такої-то, такої-то, вивезеної в 44-му році з Крима, з села Ускут. І я розумію, що в 44-му році депортують кримських татар. Після цього Москва одразу посилає якихось там етнографів, чи науковців, чи когось. Вони заходять в наші хати кримсько-татарські і збирають там цей етнографічний матеріал. І потім везуть його в Москву. І от в селищі Ускут в Криму якраз вони, ну, десь знайшли цей рушник, і він зараз десь там в Москві зберігається. І для мене, ну, знаєш, для мене це Там десь є і тамгу побачила. Так, тут є елементи нашої тамги. Ну, це теж варіант орнеку, просто не рослини, а такий більш, скажімо, такими геометричними елементами. От. І зараз цей рушник зберігається в Москві, в якомусь там їхньому музеї, але, ну, він був вивезений з Криму, і це наша кримсько-татарська історія. І насправді, якщо, ну, хто знає, знаєш, ці килими гуцульські, то я думаю, теж може знайти дуже багато схожого, тому що насправді наші культури дуже близькі, особливо якщо ми говоримо про такі речі, як орнаменти, малюнки, візерунки, тому що все ж таки це взаємопроникнення кримсько-татарської і української культури, воно надзвичайно сильне було тут. Тому таке в мене тату тепер завжди зі мною. І Андрій, художник, він його так, знаєш, трохи стилізував, так, знаєш, ніби як історія його трохи так, знаєш, пощербала. Ну, насправді, мені здається, він не випадково знайшов, бо дійсно це Ускут з тобою якось, да, от пов'язаний. Пов'язаний. Знаєш, Ускут, я про це селище дізнався, ну, я про нього завжди знав, але коли ми готували минулого року фільм про депортацію кримських татар, ми взяли на обкладинку нашого відео фотографію з Ускута. І ця фотографія, вона мене насправді вразила, бо я її раніше не бачив. Це одне з небагатьох фото, зроблених після депортації кримських татар, і от там ціле селище, і ти придивляєшся, і жодної людини на ньому немає. І мені здається, воно якраз от дуже добре демонструє трагедію, яка відбулася з нашим народом. Знаєш, що було життя, і його більше немає. От тому, ну, не знаю, мені так якось символічно тепер дуже, знаєш, шматочок Криму завжди зі мною тепер. Акіме, якби я тебе попросила, щоб ти назвав одну з ключових подій, яка відбулася в історії кримсько-татарського народу і українського народу, то що б це були за події? Ти знаєш, ну, в історії кримсько-татарського народу це, ну, на мою думку, це безсумнівно депортація. Тому що це річ, яка, ну, змінила взагалі все. Тобто депортація відбувалася така, ну, міграція кримських татар і до того, як кримські татари, як Росія зайшла до Криму, але масово це відбулося в 1944 році. І, ну, це просто вплинуло на життя от реально кожного. На життя кожного кримського татарина до останнього. Це вплинуло, так чи інакше зламавши долю, вбивши наших дідів, бабусь, батьків і, ну, і взагалі змінивши нашу, знаєш, наше якесь світосприйняття, бо це відчуття якоїсь несправедливості, відчуття отієї жертви, воно завжди, ну, мені здається, в кожному з нас є. А якщо ми говоримо про історію України, ну, таких подій надзвичайно багато, багато трагічних. Мені здається, що лютий 22-го року, повномасштабне вторгнення Росії, це якраз та подія, яка, напевно, ну, знаєш, навіть не 14-й, да? Я думаю, що не 14-те, тому що саме в 22-му році, мені здається, відбулася остаточна кульмінація от того, знаєш, не знаю, можна там брати останні 350 років по факту цієї війни з Московією, з Кремлем. І це просто була така точка, знаєш, безповоротнього якогось процесу. Ну, це на мою суб'єктивну думку. Ти знаєш, мені здається, що тут, ну, в принципі, багато подій, які можна вважати визначальними, і тут історики, я думаю, могли б багато навести. Ну, на моє суб'єктивне сприйняття це воно. Ти бувала в Криму? Була. Багато разів я була в Криму, і в нас було весілля в Криму.
І зі всіма традиціями, з танцями, я пам'ятаю. У вас було кримсько-татарське весілля? Кримсько-татарське, звісно, ну це вже було третє весілля, бо в нас було галицьке весілля в жовтні. В нас було в Києві для наших друзів, але це таке, це не весілля, це ми просто молодіжне весілля. На дискотеку потанцювати. Да. Ну а в Криму було вже, це знаєш, як у нас там весілля. Да? Але добре, що батьки тоді жили в Криму, і вони, знаєш, забрали на себе всі ці організаційні питання, ми приїхали як гості, знаєш, посвяткували і Кіма дуже велика родина, насправді. І я пам'ятаю, коли я приїхала перший раз, мене дуже здивувало, його мама дуже добре готує. Баліш, ці пироги, плов. Тобто всі ці страви, вони всі в цих лаганах таких красивих, воно все таке ці чайнички, чай. Я пам'ятаю, така, трохи була вражена цією культурою такою, і вона така завжди дуже тепла. Тобто ти приходиш, тобі зразу чай, це все наготовлено, стіл накритий, пахне завжди пирогами спеченими. І в них завжди багато дуже різних дерев фруктових у дворі. Тобто це так дуже затишок такий. Хоча, в мене немає родичів в Криму, я була тільки як на море їздила. Ось, а от такий Акім-ад-Дін мені залишив дуже такий спокій і затишок. І дуже би хотіла, щоб його батьки змогли повернутися, насправді. А чи знаходили ви в культурах і, знаєш, у вихованні там на заході України, да, і у кримських татар? Чи є якісь, співпадіння у вихованні, наприклад? Або в традиціях? Мені здається, що я тепер помічаю, Акіма мама, вона така дуже добра людина. Вона завжди намагалася догодити всім, щоб всім було гостям. Тобто вона завжди дуже радужно всіх зустрічає. І в нас, напевно, теж в Галичині, як моя мама мене виховувала, це ти маєш більше віддавати. Тобто, я думаю, це така риса, вона, напевно, є на Галичині і в кримських татар, воно так дуже схоже. Що ти маєш гарно прийняти всіх, гарно накрити стіл. Це таке більше віддача завжди, вона якась завжди перевагає. Слухай, і багато взагалі таких, я, наприклад, для себе дуже багато чого бачу спільного в цих традиціях. По-перше, багато, я часто про це говорю, багато навіть в мові, речей, які є спільними. Там хто часто буває на Галичині, там філіджанка кави, в нас це філіджан, там майдан, багато всього. І проникнення культури завжди було. І в тому, як мені здається, ці обрядові певні речі, теж багато всього в того, які мають бути стосунки. Знаєш, ти сказала про консерватизм певний, який є в родинах кримських татар, але точно такий самий консерватизм є і в таких греко-католицьких родинах там на Галичині, тому що ця лінія релігійності, церковного життя, вона надзвичайно була важлива. Тому, в принципі, там в них є катехізіс, коли священник вчить по факту дітей. І в нас те саме є при наших мечетях, коли працюють. Тобто дуже багато всього спільного. Знаєш, я для себе в 40 років розумію, що відмінності є в формі, але по суті це все дуже близькі речі. Зараз складний час і персонально для кожної людини, і для нашої країни, України. Да? Як підтримуєте один одного? Я дуже полохлива людина, я дуже тривожна, Акім завжди мене заспокоює. Він такий, як м'ятний чай, він спокійно, все нормально. Тобто я інколи можу так емоційно, як всі жінки, напевно, тривожитися. Я дуже буваю, переживаю часто за щось. Бачиш, ти так себе бачиш, я, наприклад, по-іншому тебе бачу. Ти навпаки для мене завжди така, знаєш, така якась легка і повітряна, і оця легкість, вона завжди мені, знаєш, так якось мене підтримує, знаєш. Ми балансуємо. Так. Між 3 дітьми балансувати, це треба кожного заспокоїти. Мені дуже подобається, що ми працюємо командою завжди. Тобто не буває так, що я там зайнята чимось, а Акім свої справи. У нас завжди якось разом вдома, особливо в домашніх справах. Насправді Акім чудовий батько. Він стільки часу приділяє дітям, що мені здається, що навіть не всі галицькі чоловіки приділяють так. Тобто він дуже вкладається, він ввечері з ними грається, він читає з ними книжки, тобто він дуже багато приділяє часу. Навіть я ввечері можу кудись піти книжку читати, а він сидить з дітьми і намагається щось їм розказувати, гратися з ними.
Тому і дуже ця взаємопідтримка дуже важлива, особливо там на кухні чи по домашніх справах. Оце мені дуже допомагає, тому що я багато цим займаюся, і коли є хтось, коли мені допоможе, то це взагалі прекрасно. У нас просто як це, два табори. Мені подобається, що ми з Олечкою, у нас своя команда проти пупсів. Це завжди, так, знаєш, дуже тримає нас вкупі. Та нема так, що ми разом, і ми маємо з ними працювати. А що ти їм розповідаєш? Поки Оля читає, ти їм приходиш і сценарій реальної історії переказуєш? Ні, сценарій реальної історії я їм не розказую. Ні, ну про що можна говорити з дітьми, коли в нас 8, 6 і 2. З кожним ми говоримо про різні теми. З Дарчиком, з найменшим, ми говоримо про машинки, про баси і так далі. З Адамчиком ми говоримо про щось інше. За Малею вже можна говорити про якісь серйозні речі, вона вже плюс-мінус розуміє. Вчора якраз я їй казав, що поїдемо наступного тижня на Покорщину. Вона така, знову на ту Покорщину, мені нема там що робити, я не хочу на ту Покорщину їхати. Але знаєш, вони завжди, їх троє, і вони намагаються, нас з Олечкою іноді не вистачає на них всіх, і кожен потребує, знаєш, цієї уваги. І то ми так намагаємося якось, знаєш, щоб кожному було порівну, але все рівно Амалії чогось найбільше дістається уваги, бо вона перша і вона так вимагає, знаєш. Ні, а мені подобається, яким він дуже психологічно працює з дітьми, тобто він вислуховує, що було в школі, що було в садіку, які там проблеми, і намагається так спокійно з ними поговорити. Що я інколи можу а ти що ти це зробила? А він спокійно, психологічно підходить, так більш глибоко. Мені інколи на це часу не вистачає, і дуже добре, що є ця можливість проговорювати з ними якісь їхні проблеми. Пані Зані, виховання дітей – це дуже складна тема. І мені здається, що вони завжди будуть невдячні. І як ми завжди кажемо, нам батьки уваги не приділяли, ми завжди самі ходили, самі гуляли, батьки чимось вічно на роботі. Мені здається, що скільки ми би часу не приділяли, вони все одно виростуть і скажуть, що батьки були якісь не такі. Це нормально. Це нормально. Тут насправді, мені здається, тут немає якихось таких, знаєш, що правильно, що неправильно. Кожна родина сама для себе вирішує, як виховувати дітей. Не знаю, ми намагаємося якось так по максимуму, як ми це бачимо. Мені здається, що головне, щоб діти відчували цю любов, і тоді тоді особистість росте повною, цільною. Тому мені здається, що дуже важлива любов. Дуже важливо не дай Боже, бити це взагалі ні, але навіть коли щось відбувається таке, що тебе злить, то треба завжди, знаєш, знайти цей силу в собі, знаєш, погасити ці перші емоції, знаєш, бажання просто прикрикнути, знаєш, чи сказати, як має бути, а спробувати зрозуміти, чому дитина така. Оце найбільш складне, і ти сам маєш бути, знаєш, всередині себе сам з собою, щоб давати це дітям. Тому традиційно в кінці кожного випуску я питаю гостей ваше місце сили в Криму. Можливо, окремо у кожного є якесь улюблене місце, а можливо, є якесь одне, яке ви любите і куди ви поїдете одразу після деокупації Криму. Бахчисарай, я думаю, Бахчисарай. Два, напевно, таких місця. Знаєш, Бахчисарай, тому що просто я дуже люблю це місце і прямо, знаєш, якась дійсно цей, знаєш, зв'язок, напевно, покоління ти відчуваєш. І Трьохпрудне, яке зараз Оля малює, це Тіреклію татарською назва мого села. І я сподіваюся, що колись воно і поверне цю назву, як і всі решта наших населених пунктів в Криму. Це теж місце сили, бо це батьківська хата і якось місце, де я виріс. Так, я думаю, ми поїдемо в Трьохпрудне, тому що насправді які батьки дуже скучають за хатою. Я просто бачу їх кожен день, і це насправді він їм сниться. Це складно. Я коли зараз малюю цю картину, то я думаю, боже, насправді це так несправедливо, коли люди не можуть поїхати додому. Це дуже, не має так бути.